На Закарпатті з 1 квітня розпочався весняний призов 2021 року. З початку березня до 1 квітня велися активні підготовчі роботи. Призовники проходили медичний огляд та з ними проводилися консультативні діалоги. Було проведено оповіщення всіх, хто підлягає призову на строкову військову службу, громадян України, які досягли 18 років, до 27 років. За даний період, березень, вони повинні були з'явитися до військового комісаріату, пройти медичний огляд. За ігнорування повістки, неявку у військкомат та ухилення від військової служби передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Відповідно до статті 210 за порушення призовниками військового обов'язку, військової служби будуть накладені і складені адмінпротоколи. Мінімальний штраф 510-850 гривень. Якщо буде повторно, то штраф буде досягатись 1700 гривень. Якщо ті, хто пройшли медичний огляд і були призначені в команду, не прибули по повістки, на них буде розпространятися 335 стаття Кримінального кодексу, де строк до 3 років. За планом цього року в Закарпатській області мають призвати на строкову військову службу близько 400 хлопців віком від 18 до 27 років. Щодо Мукачівського району статистику роз'яснив Євген Пільгуй. Планове завдання на цей рік 81 за 3 місяці. Ми повинні набрати буде. На даний час призвали 11 військовослужбовців. Вже громадян призвали, перенаправили навчальні заклади. Аналізуючи підготовчий період до 10 квітня, явка невелика. Приходиться залучати поліцію для розшукових дій. Строковики мають служити від 12 до 18 місяців. Строк служби – 18 місяців. Ті, хто мають вищу освіту, будуть проходити службу 12 місяців, один рік. Відстрочка від призову на строкову військову службу надається громадянам за сімейними обставинами для продовження професійної діяльності за станом здоров'я та на час навчання. Якщо акредитація навчального закладу – третій ступінь, то до 21 року. Ті, хто ступінь акредитації вище четвертої, то на період навчання. Якщо є такі, як сироти, то до виконання їм 20 років їх теж звільняють від проходження військової строкової служби. Варто наголосити, солдати строкової служби участі в операції об'єднаних сил не беруть. Вони служать в місцях постійної дислокації військових підрозділів.